Привіт. Ми трошки раніше знімали відео про півавтоматик. Ми його тільки запускали, оцей Кайзер. А це сам інвертор. А прочашка у нас, бачимо, куди йде. І хорошої якості шланг, м'ягенький. Рука, все. Прочашечка ж тут. І знову півавтомат включили. Працює. Бо не працює. Ми зворушили, стало працювати. Все працювало, крім протяжки. Вибачайте, що трошки шумно у нас. Хлопці працюють там. Ви шукали, почали тут контакти, власне, бачимо, перепаяв, провірив. Не могли зрозуміти. А тут є така фішечка, є кабель, який під'єднується, бачимо, йде сюди. Під'єднується сюди для керування. Ну і силовий іде, так само все під'єднується, бачимо, силовий для рукава. А це саме керування, бо всі регулювання, отут регулювання на самій протяжці. І тут бачимо, як зробили китайці. Отам новий не був в ходу. Треба цією фішкою розібратися, знайшли причину. Ще кажу, можна сказати, не користувалися. Ще щось сказати не можемо, але особливо захвату від півавтомата. Ще поки мені ніхто не треба, навіть їх поки що працювали півавтомати. Поки що електродом набагато приємніше працювати, зручніше. На цю тему електрод чи півавтомат ми знімемо пізніше відео. Але ще перш півавтомату трошки не його освоїти, поводити, зробити висновку. Це made in China, новенький. Є автомат, обірвався провід, де не все прозвонив, всі шляйки прозвонили, все начебто якісно, все начебто надійно, всі зірністи перевіряли, на мотор підкидали живлення. Вам ще кажемо, поворушили, він став працювати, а зараз знову став працювати з перебоями. Раді, що знайшли причину, але знайти причину, діагностика. Ось так. Все, таке коротеньке відео сьогодні у нас. Коротесеньке відео. Пишіть свої думки та запитання, відгуки. Поки що, не тільки я зупинився на електроді, але півавтомати не користувався. Є багато користувачів, які мають півавтомати, перейшли на електрод, кажуть, набагато зручніше, приємніше. Я до такої думки, що поки що мій електрод набагато краще. Будемо бачити, як воно буде в праці. Потім стоїть старші практиці. А наразі всім дякую за перегляд. До зустрічі.